там внесені правки, тобто запущено все через законну процедуру, через суд. Таким чином це вже не порушує Конституцію. Тобто спочатку дійсно була не прописана норма, яким чином це можна реалізувати. Тобто було передбачено просто, що, грубо кажучи, ТЦК може прямим напрямком чи прямою акцією заборонити користувати вам майном. Це неправильно, звісно, і тому тут були вже змінені норми, коли через суд це робиться. Це фактично як, наприклад, якщо ви є боржником банку, то через суд здійснюється та сама процедура. Або не платником комунальних платежів, то також через суд можна, в принципі, блокувати ваше майно. Але це насправді закон про мобілізацію треба було міняти дуже давно, в 2014 році. До речі, в 2014 році було пряме порушення закону. Це, я думаю, що колись з цим будуть розбиратися, чому не було введено військовий стан. В 2014 році була агресія і фактично окупація Криму і анексія Криму і Донбасу. Вони відбувалися, і це передбачає прямими закон, є прямі такі от положення в законах, в тому числі закон про оборону і так далі, які вимагають здійснення певних дій. І там треба було так само вводити військовий стан, оголошувати мобілізацію. Це не було зроблено. І з того моменту насправді не було здійснено реформ, процедур, які би адаптували і закон про мобілізацію, і, в принципі, систему проходження служби військової в Україні, підготовку і так далі до реалії сучасної демократичної країни. В цьому і проблема. Тобто закон про мобілізацію, та ж сама строкова служба, це все залишки, рудименти Совка. Тобто фактично, наприклад, наш центр з 2014 року говорив про те, що і подавали ми проекти, і наполягали на цьому, що нам треба скасовувати строкову службу і вводити загальну, коротку, ефективну, базову військову підготовку для всіх хлопців і дівчат. Буквально 2 місяці за інтенсивними методиками і в ході оцієї підготовки можна було би проводити, по-перше, облік мобілізаційного резерву, а по-друге, здійснювати рекрутинг в професійну армію, набирати людей, бажаючих в територіальну оборону, і хто не хотів би просто фактично формувати вже реальний мобілізаційний резерв. Якщо б це в 2014 році було зроблено, то до 24-го, очевидно, чи до 22-го, очевидно, ситуація була би трошки інша. Насправді реформи почалися лише в 19-20-х роках, коли було ухвалено закон про національний супротив, в якому і було згадано нарешті скасування строкової служби і загальна військова підготовка, те, що зараз будуть прописувати в законі про мобілізацію нарешті. Нарешті зміни, які мали би відбутися ще в 2014 році. Тому в чому проблема? Проблема в тому, що коли почалась повномасштабна агресія, в основному мобілізацію було проведено за рахунок добровольців. Треба було з 2014 року проводити реформу ТЦК, здійснювати діджиталізацію, переводити, ще раз кажу, створювати систему загальної військової підготовки, і в ході цієї підготовки не паперово списочну армію формувати моб резерв, а реально пропускати всіх громадян України. І в результаті ми би 2022 року мали би реальну армію, реальний моб резерв, і мали би чітку мотивацію кожного, чітке розуміння позиції кожного громадянина України в цій сфері. Тому зараз оцей закон має нарешті провести цю реформу. Тобто цей закон має створити таку прозору систему. Не має бути ніяких папочок, які десь приховані або там переміщуються відповідно від бажання конкретних посадових осіб. Все має бути чітко, прозоро, в цифровому форматі, справедливо, з повагою до кожного громадянина України. Це буде якраз і ознака переходу від Совка до західної європейської моделі, західної в цілому і американської також моделі військової служби і взагалі оборони держави.
Тому цей закон треба, абсолютно, дуже треба. Не тільки для того, щоб виконати завдання оборони держави. Оцей текст є просто базою. Тепер питання до парламентарів, щоб вони привели цей законопроект, оцей текст, до стану, про який я говорю. В демократичній країні якраз так і є. Є автори законопроекту, вони так бачать, але вони можуть помилково оцінювати певні аспекти. Тому для цього і існує парламент, для цього існує громадянське суспільство, яке оцінює, яке подає свої зауваження, свої перестороги. І в результаті законопроект, який готується, який голосується в залі парламенту, він може суттєво відрізнятися від того тексту, який подавався насправді Міноборони чи урядом. Ця стаття є надважливою, оскільки, знову ж таки, в тому законі, який є пострадянським, немає жодних термінів. Це зрозуміло, що ну, в час Другої світової війни імперії, наприклад, вони не розглядали якихось там можливостей для демобілізації раніше, ніж фактично держава скаже, все, досить, війна закінчилася. В нашій ситуації, коли війна затягується, і вже два роки війни, звісно, треба встановити чіткі поняття про терміни служби. Тобто є люди, які відслужили вже два роки. Я думаю, що 36 місяців – це досить виправданий термін, тому що якщо ухвалити закон зараз, то треба набрати фактично і навчити, і підготувати заміну на тих людей, які будуть демобілізовуватися, наприклад, через рік. Тобто через 36 років війни цих людей може бути досить багато. І головне не допустити в цій ситуації ослаблення тих підрозділів, які воюють і виконують бойові завдання. Тобто може вийти така ситуація, що людина буде мати, тобто велика частина військовослужбовців буде мати право на демобілізацію, а підготовити за цей час їм заміну не вдасться. І це буде така ситуація, коли може бути напруження і в армії, і навпаки буде завдано шкоди загальній боєздатності військ. Тому, щоб цього не допустити, треба чітко виробити алгоритм. Є пропозиції, до речі, від самих військових, що є різниця між військовими, які там на нулі кілька місяців проводить в ряд, а потім там на ротації. А є військовослужбовці, які ніколи на нулі не були, наприклад, там 100 кілометрів або взагалі десь в тилових районах, але так само вони мобілізовані і так само в них рахується 36 місяців. Чи це буде ті самі підходи, чи можливо рахувати дійсно по параметрам, наприклад, там час саме в зоні бойових дій, чи взагалі просто в Збройних силах. Тобто це велика різниця, і це насправді можливий момент справедливості, але знову ж таки, чи треба реально подивитися на цю ситуацію, і чи зможуть, наприклад, в Збройних силах забезпечити, знову ж таки, ту справедливість, про яку йдеться. Тобто, фактично ж, все це робиться в штабах, фактично йде рішення командира, наказ командира, коли рахувати, де ти знаходишся, і тому можуть виникати різні дуже такі тонкі, скажімо так, ситуації, коли можуть бути або конфлікти, або різні не з'ясовані обставини, тобто і так далі. Тобто тут треба підійти до цієї ситуації досить глибоко, я би сказав, тобто вивчити ті варіанти, які можуть бути, але в будь-якому разі, так, я вважаю, що людина, яка мобілізується, має розуміти, що у неї от є, наприклад, там, ну, скажімо так, два роки бойових дій, або 3 роки, або 4 роки, наприклад, не в зоні бойових дій. Тобто людина, яка просиділа в штабі, наприклад, там на заході України, вона має розуміти, що по мобілізації вона може пробути тут 4 роки. А та людина, яка провоювала, наприклад, то їй в зоні бойових дій треба достатньо бути 2 роки і мати право на демобілізацію. Тут можна зробити таке розділення, але знову ж таки це предмет дискусії і предмет такої детальної проробки, чи можна це на практиці реалізувати, чи не можна.